Ми продовжуємо. Так, знову новий день, знову Сергій Нетенко і Тетяна Курічкіна. Сьогодні у нас в гостях незвичайна людина, мандрівник, письменник. Тепер увага, колумніст журналу XXL. Макс Кідрук, я вас вітаю. Доброго дня. Привіт. Що ж, до нас завітав така цікава людина, яка творча, так само, як і ми. І хотілося б поговорити насамперед про творчість. Дізнатися, що надихає, чи є люди, які перші бачать ваші твори, яким щастить бачити. Мене особисто надихають люди, які поєднують у собі декілька професій. Ну там, чи хобі, такі як мандрівник, колумніст журналу XXL, ще й письменник, ще там лікар, я не знаю, хто. Ну, насправді професія одна, тобто я є письменник, це те основне, що я роблю. І це те, чим я заробляю. Мандрівник – це не є ані професією, це навіть не хобі, це просто якась характеристика. Я навіть не люблю, коли про мене згадують як про мандрівника, бо це з таким самим успіхом ми могли б знати, що Макс Кідрук – любитель пива там, да, чи любитель американського футболу. Це жодним чином не говорить про мене як про особистість. Так? Тому, якщо говорю про професію, то це радше лише письменник і крапка. Стосовно натхнення, я не люблю, я не зовсім розумію саме слово надихати. Так? Для мене що це таке? Що таке натхнення? Так? Це для мене це радше абстракція, абсолютна абстракція, за якою немає жодного змісту, яку вигадали лінюхи для того, щоб мотивувати власне небажання працювати. Коли ти займаєшся тою справою, яку ти любиш, коли ти робиш те, що тобі насправді подобається, тобі не потрібно надихатись, тобі не потрібно шукати якісь натхнення в алкоголі, в якомусь екстримі, в наркотиках. Там. Ти просто просинаєшся кожного ранку з думкою, ага, от я маю сьогодні зробити це, і тобі це подобається, тебе це пре. Ти сідаєш за ноутбук і ти це робиш. Тому ну, це без якого пафосу. Тобто я завжди дуже скептично ставлюсь до людей, які говорять, що там для, скажімо, там, написання текстів потрібне натхнення. Тобто, ні, абсолютно. Так, до речі, я теж чув ці стереотипи. Треба встати зранку рівно о 8 годині, випити чашку кави, подивитись, як пташки літають. А якщо пташка щось там якось криво-косо пролетів, все, натхнення нема. Все, сьогодні не можна писати. Так, тому нема таких алгоритмів абсолютно. Якщо ти прокидаєшся, ну, часто це питання звучить насправді, чим ти надихаєшся, так, або яким чином ви примушуєте себе писати. І це, ну, якщо ти примушуєш себе писати, ти займаєшся не тим, чим потрібно займатися, і цього робити не треба, шукай якусь іншу. Мені цікаво, а чи є такі речі, які надихають? Надихають в тому плані, викликають якісь нові думки, от, як ви казали, про пташку, чи щось таке? Стосовно того, ну, я називаю це, чи це просто історії, так, або будь-що з об'єктивної реальності, так, що спричиняє виникнення в голові якихось нових ідей, які потім можуть бути використані як сюжети до романів, або до якихось епізодів романів, або взагалі до цілого роману. Тут, безперечно, основним є це подорожі. Так? Тобто подорожі дають фактаж в сенсі реальні місця, реальних людей, реальні діалоги, психологічно правдоподібні персонажі, в яких потім читач буде вірити. Друге – це читання. Тобто автор, абсолютно будь-який автор, в першу чергу має бути читачем. Тобто я не вірю, що людина здатна заробляти собі на життя писанням, якщо вона не прочитує в рік, ну, близько 100 книг. І з одного боку, це дає можливість мені позиціонувати себе в літпроцесі, як в сучасному українському, так і в сучасному закордонному. А з іншого боку, коли ти читаєш особливо, ну, чимало наукопопулярних книг, так, це теж до часу дає якась буквально одна фраза, чи один абзац дає поштовх до розвитку, ну, ніби вона спускає якусь таку лавину, і це дає поштовх до розвитку цілої історії. І я, власне, приїхав до Миколаєва в рамках промотуру на підтримку своєї нової книги «Зазирни у мої сни». І от під час презентації я розказував, от, я, власне, починав її з того, що показував, яким чином виникає задумка до нової історії. І я починав здалеку, аж із
мавп походження людини і мітохондрій, так, і потім показував, яким чином ось це все призводить до хорошої такої зубодробильної гостросюжетної історії. Нічого собі. А ви ще були минулого року у нас у Миколаєві, правильно? Так, я, здається, був, ну, не в цій, можливо, не в цій студії, а на вашому каналі точно. До речі, я, вибач, перебив, якось спілкувався з молодим письменником, він мені так пояснював, як, чому він пише. Він каже, ці персонажі, ці люди, вони просто самі з'являються в голові, вони починають там якісь заводити діалоги, вони починають спілкуватись, потім закручується сюжет, і він каже, я просто не витримую і починаю писати. І там напишу одну сторінку, дві сторінки, три сторінки, і все, я заспокоююсь. Отака у нього логіка. Каже, я ніколи не чекаю, не сиджу і не думаю, що я буду писати. Я вже знаю, що буду писати, бо все в моїй голові, і я їх не кличу, вони самі приходять. Може, це трохи схоже на хворобу, але ну, в гарному сенсі. Мені цікаво, як у вас? Чи ви сідаєте і думаєте, так, сьогодні мій персонаж, він там зробить те-то, чи вже ви точно знаєте, що ви будете писати? Насправді, це теж певний елемент, якщо хочете, професійного підходу до написання текстів, що я, наприклад, я ніколи не берусь за, я не починаю текст, якщо я не знаю, чим він закінчиться. Я не вважаю, що можна, я не знаю жодного випадку з історії світової літератури, коли людина починала текст от просто так, і потім це видалось якийсь, ну, або світовий бестселер, або книгу, яка зрештою стала класикою. Тобто для порівняння, ну, починати текст, не знаючи взагалі, куди поверне сюжет, або чим це закінчиться, це все одно, що от я зараз в таку погоду приїду до моря біля Миколаєва, зайду в воду, роздягнусь, зайду в воду і попливу в напрямку Туреччини, сподіваючись, що я до грибу. Ну, окей, можливо, і до грибу. Ну, тобто, все може потрапитись. Так, але загалом, думаю, радше ні. Тому, якщо я починаю історію, то цьому передує дуже тривалий час, дуже тривалий період її обдумування. І це може тривати рік. Це може тривати більше, ніж я її, власне, буду виписувати. Та може 5 років? От. Ну, 5 років то вже забагато, так. Але загалом, тобто, якщо вже я відкриваю файл, тобто я пишу назву і починаю там робити якісь накидки, то перед цим вже є повністю сформований скетч роману, такий собі ескіз, де прописані всі основні сюжетні лінії, де я знаю, де таким чином ти просто знаєш, де буде емоційний пік, так? Де будуть якісь повороти, які мають здивувати читача, які мають налякати читача. І коли ти знаєш фінал, ти розумієш, що в цій історії буде такого, що примусить задуматись, так? Ти розумієш, що вона, ну, тобто вона має бути якоюсь цілісною і завершеною, і це завершення має викликати якісь емоції в читача, так? Тобто показати йому, що це не просто ти прочитав, закрив і забув. Ні, що воно примусить його пережовувати цю книгу в голові ще довго-довго після її прочитання. І це все неможливо без того, щоб ти не продумав це від самого початку. Тому такий варіант можливо, я це не заперечую. Це все в голові. Ми тут нотатки не малюємо, там щось там. Ні, малюємо. Малюємо, так? Так. Тобто я кажу, це ескіз, я маю на увазі, він має бути прописаний, це 3-4 сторінки повністю сюжету. Такого собі шкістяк, скелет в самої історії. А хотілося б ще запитати, чи приходять твори якусь таку рецензію? А можна я встану і дещо зараз принесу, якщо ніхто не проти? Ось, книжка, я правильно тримаю? Ну, я думаю, раз ще ви приставили. Ну, насправді так, я вже про це говорив, і я не буду перебувати вас. Мені б хотілося запитати, чи приходять твори якусь таку рецензію у когось близького або у друзів до того? Проходять, так, безперечно, але не у близького. Тобто, є команда рідерів. Я наголошую лідерів, бо в одному з інтерв'ю їх назвали лідерами. От, і це так, це завжди трохи сумно читати, коли журналіст не дочув, а потім не допитав, і всі думають. У Макса Кідрока є свої лідери, так? Що ви так? Хто вони такі? Є лідери, але це не може бути. Це, як правило, не, ну, тобто, це не означає, що ці люди не близькі, так? Але вони не є друзями аж такими близькими, тому що близька людина зазвичай остерігатиметься критикувати. Так, вона буде більш лояльною до мене, і це означає, що вона не дасть тих зауважень, які мав би дати хороший рідер. Тому це в першу чергу люди, які начитаніки читають дуже багато, які здатні адекватно оцінювати текст, порівнюючи його з тим іншим, що вони читають. І основна мета їх, і те, що я віддаю їм текст по третинах, коли вони готові, це те, щоб вони
Тобто зрозуміло, що вони не виловлюють там якісь орфографічні чи пунктуаційні помилки, ні, це робота редактора і коректора. Вони шукають сюжетні неув'язки, вони показують, де сюжет затягнутий, де він просів, де, що можна зробити, щоб цього всього не було. Так? Шукають банальні помилки, тобто які ти не бачиш, тому що ти постійно в тексті, в тебе просто можуть бути замилені очі. Ти побачиш її там через рік, так? Але в момент роботи ти просто, це елементарна помилка, абсолютно смішна, так? Яка, ну, яку ти мав би виловити от на раз. Але ти її не помічаєш, бо ти аж так сильно в цьому тексті. І це реально допомагає. І єдиний мінус для рідерів в тому, що ось цей текст, він, я не кажу, кардинально відрізняється, так? Але він відрізняється від того, що від тої чернетки, яку отримують вони. І тобто виходить, що таким чином вони, власне, втрачають насолоду від читання вже завершеної роботи. Бо, ну, от, до прикладу, тут в пролог, так, це 4 сторінки, я його переписував 17 разів. Зрозуміло, це не стосується решти тексту, так, там, але ось цей вступ, так, який мав бути найбільш емоційно важким, який мав би почепити, який мусить почепити читача на гачок з перших 4 сторінок, поки він не став, цей текст не став таким, який задовольнив мене, який задовольнив всіх лідерів, і він досить часто мінявся. Відповідно, коли ти перечитуєш його раз, два, три, чотири, я маю на увазі про лідера, то досить важко отримати ось це перше таке вау, яке отримує читач, який бачить цей текст уже чистий, вилазений, і бачить його вперше. То вони не перечитують його потім? Цього я не знаю, не можу знати. Я думаю, що хтось, можливо, перечитує, для того, щоб просто, ну, з'ясувати. Так. Це моя робота. Але загалом, тобто, я цього не можу стверджувати, так? Єдине, що в кінці, в післямові, я завжди дякую їм в першу чергу, тому що ці люди також є такою, ну, хай невеликою, але значною частиною мого успіху. А таке стандартне питання, яке я всім задаю. А оскільки років, Макс, ти почав писати? 14? Ще в школі. Ну, тобто я не пригадую зараз точно коли. Ще в школі, але насправді для професійного письменника, професійного гемонійного висла, хто заробляє собі цим на життя. От, більш важливе питання – це коли ти почав читати. Тобто насправді значно більш важливе для формування тебе, для завершення формування твого стилю, для твого якогось стилістичного вже такої цілісності, значно більш важливо, коли ти почав читання і як багато ти читаєш, аніж коли ти почав писати. Тобто в школі всерйоз почав замислюватись про те, щоб от я хочу бути опублікованим і жити лише за гонорари, почав вже на другому курсі університету, ну і перша художня книга була опублікована, я вже, здається, через рік після завершення університету, через два. Я, значить, вже не пригадаю. 18? 17? Ні, після універу. 20, після університету? Після універу, так. 25-26. Тань, знаєш, знову я тебе перебуваю, вибач. В житті кожної творчої людини, яка, ну, робить те, що вона любить, є такий переламний момент. Ти займаєшся тим, що ти любиш, і потім ти розумієш, що твоє хобі – це не просто хобі, це те, що може приносити тобі гроші. І це те, що тим ти можеш заробляти. А коли у вас стався такий переламний момент, там, не знаю, після 3 років праці, 5, коли ви відчули, що це не просто те, що я люблю, а це те, що це моя професія? Ну, по-перше, література ніколи не була для мене хобі, тобто ти не зможеш почати заробляти собі з книжок, якщо ти від початку не ставишся до цього як до як до професійної діяльності, як до роботи. Хай як це дивно звучить, так, це саме так. Тобто, що це в першу чергу робота. Безперечно, що з однієї книги прожити не можна. Тобто, і це стосується зараз не лише України, це стосується і Німеччини, і Польщі, і США. От, нормальні гонорари, які, власне, давали мені можливість, ну, от просто не так аж сильно задумуватись про життя, вони почалися десь з 3-ї, з 4-ї, мабуть, книги. Але, безперечно, їх все одно не вистачало, і тому тривалий час я працював, я писав різні газети, журнали, я дописував про подорожі. Я, як ви вже сказали, був колумністом чоловічого журналу XXL, де я писав зараз про... Є, правильно? Ну, зараз я якраз до цього веду. Тобто я писав про... Я вів рубрику «Аеро», іноді писав про озброєння важке, і іноді писав також про спорт. Але з травня місяця цього року я вже не пишу нікуди, в тому числі вже і навіть і до XXL, тому що ось цього вистачає. І, тобто, насправді,
Моя співпраця з XXL була дуже, дуже продуктивною, мені це, звичайно, подобалося, це дуже класний журнал, і я з великою приємністю згадую ті 2 роки, більш ніж 2 роки, коли ми працювали разом. Але підготовка нормальної, хорошої статті, хорошої журнальної статті, не копірайтинг, так? А щось оригінальне, воно займає до 3 днів. 3 дні, вони хороші гонорари, так? Але 3 дні – це все одно, це немалий проміжок. І коли вже я розумію, що я абсолютно фінансово стабільний лише з книг, то я радше ці 3 дні витрачу на написання нової історії, аніж на журнальну статтю. Бо все-таки моя нова історія, нова книга, вона завжди значно більше реалізує мене як автора, аніж будь-яка, навіть найкраще виписана журнальна стаття. І тому з великим жалем, так, але абсолютно нормально, ми припинили цю співпрацю, і зараз я не займаюся нічим іншим, окрім лише. І це найголовніше. Макс, на жаль, час ефіру не гумовий. Я хотіла побажати творчих успіхів і ще більше гарних творів.